Це 9 клас. У нас урок української мови. І Кулігіна Олена Володимирівна розкаже нам, яку тему ми почуємо. Пані Олено, розказуйте. Вітаю вас. Доброго дня, діти. І ми з вами сьогодні зустрічаємося для того, щоб знову поговорити про чергування у дієсловах. Минулого уроку ми говорили про чергування приголосних у дієсловах, а сьогодні будемо говорити про голосні. Проте, по-перше, нам треба з вами перевірити домашнє завдання. І так, я вам нагадую, що ми закінчили минулий урок тим, що розібралися з трьома дієсловами. Що треба було зробити? Треба було із інфінітива утворити форму першої особи однини усіх поданих дієслів. І якщо там потрібно буде, тоді підкреслити всі чергування, які там відбудуться. Ми з вами утворили форму для дієслова «їздити». І ось я для вас підкреслила, що «з» «д» перетворилося на «ж» «д» «ж». «Казати» «кажу» у нас «з» на «ж» змінилося. І «товкти» «товчу» «к» і «т» змінилося на «ч». Як нам працювати треба було? Отут я залишала для вас підказочку, скорочену схемку, за якою ми працювали. Давайте ж перевіримо, що у вас вийшло. Вертіти «т», який у нас має переміститися на позицію «ч», і вийде «верчу». Косити «с» переміститься на «ш», «кошу». Мастити «мащу». Як ви бачите, у нас буква «щ» буде показувати, що «с» перетворилося на «щ», на «ш», і «т» перетворилося на «ч». Любити – «люблю». Тому що до губних БПВМ «ф» додається м'який «л». Городити – «городжу». Летіти – «лечу», «котити» – «кочу», «дихати» – «дишу», «гладити» – «гладжу», «пустити» – «пущу», «терпіти» – «терплю», «носити» – «ношу», «кликати» – «кличу», «хотіти» – «хочу», «просити» – «прошу», «бродити» – «броджу», «робити» – «роблю» і «ловити» – «ловлю». І, як ви бачите, отаке у нас мало бути ваше домашнє завдання. А тепер ми переходимо до нової теми – чергування голосних у дієслівних коренях. Дієслова не полишають нам іншого варіанту, в них чергується все – і голосні, і приголосні. Що нам треба з вами, якої мети досягти? Зрозуміти закономірності чергування голосних у дієслівних коренях, узагальнити основні правила чергування голосних у дієсловах і розвивати орфографічні навички, чим ми зараз і займемося. Подивіться на цю табличку. Тут я вам узагальнила всі чергування в дієслівних коренях. І як виявилося, коли я так подумала на цю табличку, як виявилося, вони не такі вже й страшні. Отже, чергуватися можуть звук О з А, звук Е з И і звук Е з І, за яких умов. Звук О з А, Е з И. Е, бачите, тут стоїть нуль звуку. Це той Е, який випадає. І Е з І чергуються у напрямку від першого до другого в ситуації, коли далі стоїть наголошений суфікс. А, ти так захотів, так? Ну, добре. Не хоче. Наголошений суфікс «а» або «я». Ну, добре, я його витру, нехай нам не заважає. Подивіться, наприклад, «о» – «п»,
перетворюється на «а», якщо далі наголошений суфікс «а». Ломити – ламати. «А» наголошений, отже, замість «лом» виходить «лам». Гонити – ганяти. Але отут я для вас зробила колоночку інше. Бо, наприклад, не всі приголосні, не всі голосні підпадають під це правило. Вимовити, вимовляти. Далеко не всі дієслова підходять під це чергування. І ми бачимо, що вимовити, вимовляти не чергується. І таких слів набагато більше, аніж у таких, до речі. А от, наприклад, дієслово «стояти», «стати» тут взагалі «о» зникає. «Я» наголошений суфікс, разом вони зникають кудись і з'являється просто наголошений суфікс «а». І теж якесь таке зовсім нам незрозуміле чергування відбувається. Тому я його кинула теж у випадки і у колоночку інше. Друге чергування дивимося. «Е», той, який може випасти, перетворюється на «и». Також у ситуації перед наголошеними суфіксами «а» або «я». Ну, подивіться. «Беру» перетворюється на «вибирати». Як ми перевіримо? «Беру», а що робити? «Брати», «е» цей випадає. Отже, якщо він може випасти, то він перетвориться на «и». «Стелю» випадає в слові «слати», значить «застилати», а не «застилати», як дехто пише. Але є і інші варіанти, наприклад, «клину», «клясти», «проклинати». «Е» не випав, він перетворився на звук «а», після м'якого «лі», тобто ми бачимо букву «я». Зовсім інше. І далі, наступне чергування. «Е» перетворюється на «і» перед наголошеним суфіксом «а» або «я». «Летіти» перетворюється на «літати». «Випекти» на «випікати». Але іноді буває, що не «е» перетворюється на «і», а «о» перетворюється на «і». Наприклад, як у слові «виволокти», бачите, «виволікати». І останнє чергування. «Е» може перетворюватися на наголошений «і», чергуватися з наголошеним «і», коли далі йдуть суфікси «ува-юва». І це чергування зберігається також у похідних іменниках на «ня». Наприклад, «чекати», «очікувати». Далі йде суфікс «ува», і замість «е» бачимо в корені «і». Так само і в іменниках похідних «чекання», «очікування». Так само це зберігається. Інші варіанти. «Виполоскати», «виполіскувати». Тут у нас, бачимо, чергується «о» з «і». «Завершувати», «потребувати», «прищеплювати» залишається, «е» ніякого чергування не відбувається. Ці слова слід запам'ятати, на це зважати, але й не забувати про основні умови чергування голосних у дієслівних коренях. Отже, ми можемо сміливо переходити до тренування. Почнемо трошки працювати зараз у аудиторії, а потім ви в домашньому завданні доробите залишок цієї вправи. Вона чималенька. Я залишаю нам табличку, щоб було зручно дивитися. І так, котити, качати. Котити буде «о». Що, ні? Є. Котити «о». А качати, далі йде наголошений суфікс «а», тому буде «качати». Замести, замітати. Замести, замітати. Наголошений суфікс «а», значить, буде стояти і за цим чергуванням. Запер, запирати. Запер, запирати. Наголошений суфікс «а». Це те дієслово, яке теж можна занести отсюди в інші, тому що немає. А хоча є, ось як я запуталася. Дивіться, а я що зроблю? Запру? Випадає «е»? Значить, усе у нас правильно, можна не хвилюватися. Так, уклонитися, вклонятися, нібито й наголошений суфікс, але
це із тих дієслів, в яких не відбувається чергування. Вклонятися, брехати, набріхувати, брехати, набріхувати, суфікс «ува» і наголос на «і», і ми бачимо, що відбулося чергування. Ломити, ламати, ломити, і ламати у нас під наголосом, воно у нас вже в табличці трапилося, ми ставимо букву «а». Вистелю. Бачите, ми пишемо «е», хоча не чуємо, але ж ми бачимо, що там немає наголошеного суфіксу «а», тому сміливо пишемо букву «е». А от «вистилати» ми вже маємо написати букву «и», тому що у нас є дієслово «слати», в якому цей звук пропадає. «Могти», «вимагати», «могти», а далі «вимагати». І ми пишемо букву «а», тому що далі наголошений суфікс «а». «Вигребти» – немає наголошеного суфіксу «а», я пишемо «е». «Вигрібати» – наголошений суфікс «а», значить тут буде і за оцим чергуванням. І давайте останню парочку. «Застебнути» – немає наголошених суфіксів «а», я, немає «ува», значить сміливо пишемо «е». «Застібувати» – наголос на «і» і суфікс «ува» далі бачимо, тобто знову відбувається наше чергування. І для вас, для того, щоб ви виконали успішно домашнє завдання, я отак от на весь екран вам показую вашу вправу, сміливіше завершуйте її самостійно. І нехай вам посміхнеться сонечко в сьогоднішній весняний день. Щастя вам і здоров'я. Дякуємо, пані Олено, за цей урок. У нас це урок для 9 класу. Далі невелика перерва і ми повертаємось в ефір. Добрий день, з вами М-спорт і я Тетяна, тренер бігового клубу. Зараз я вам покажу вправи, які ви можете виконувати під час карантину у себе вдома або на вулиці. Зараз я вам покажу вправи, які максимально підготують вас до спеціального